Вітаю вас це програма діалоги. Сьогодні будемо спілкуватися на тему краси, і зокрема поговоримо про конкурс Міс Закарпаття Закарпаття-2021». Сьогодні гостя нашої програми це пані Наталія Сентімрей, директорка конкурсу Міс Закарпаття Закарпаття-2021». Доброго, доброго дня. дня, доброго дня. А вже дуже приємно навесні, ось ближче до весни поговорити про таку цікаву подію, про красу, тому що всі говорять, що в нашому регіоні дівчат гарних вистачає. Тож розкажіть нам, будь ласка, про цьогорічний конкурс в чому взагалі полягає його від попередніх ну Цього року ми е, вирішили об'єднати два е, заходи: це Чемпіонат України, спортивний е, захід, чемпіонат України по мотокросу. Він триватиме три дні, з 18 по 20 червня. А також ми вирішили, вже щоб це було яскраво. І гучно ми вирішили провести міст Закарпаття. Конкурс вже не проводився три роки. Зараз йдуть підготовчі роботи. Це буде під відкритим небом. У нас є мототрек в Ужгороді, великий достатньо для того, щоб зібрати багато людей і витримати всіх. Ну, зараз карантинні діючі, обмеження. Так. обмеження так. Вирішили не ризикувати, десь в приміщеннях проводити цей конкурс, тому що ну, зараз така ситуація. Ви ж розумієте, що конкурс може просто не відбутися. А так як ми маємо можливість це провести під відкритим небом, то конкурс відбудеться. Будемо надіятися на гарну погоду. Це буде літо, це буде тепло, це буде класно. Це буде драйвово, по мотоциклетному. Ну не та, як було до цього. Змінюються і виходи дівчаток. Формат ну, тобто... Взагалі цікаве, да, дуже да. тобто, це буде такий формат. Ми все ж таки будемо показувати да, от нашу культуру закарпатську. Так як до нас їдуться всі мотокросмени з усієї України, це буде велика достатньо аудиторія, угу. переважно чоловіча. Ну і ми вирішили вже показати всю красу нашого Закарпаття і провести конкурс, який на даний момент викликав дуже великий інтерес з усіх сторін. Тобто Дуже велика активність, люди зацікавлені, всі заскучили за цим конкурсом і всім хочеться його, тому ми намагаємося його провести якомога яскравіше і трошки так незвично. Не, не в такому. О, як це було раніше, да? формат, тобто, да. Да, формат такий, де дівчатка там в весільних платях. і так далі це буде яскраво. <хи> Обов'язково вихід в купальниках теж буде обіграно максимально мотоциклетною тематикою. Ну, буде класно, буде класно. Реально, я думаю, що такого ще ніхто не робив. І ми хочемо зробити це перші і зробити це так вау. Звучить дійсно дуже драйвово. Да, да. І навіть гасло, енергія краси цьогорічна. Розкажіть трошки, чому саме це гасло? Чому саме це гасло? Ми якось зібралися. По-перше, коли мені запропонували е, взяти на себе обов'язки проведення цього конкурсу, я дуже довго вагалася і, чесно кажучи, дуже довго не давала відповідь, чи я згідна на це чи ні. Але потім я заручилася підтримкою своїх добрих подруг, які е, є реально. Е, вони є знавцями в цій сфері, тому що я не маю абсолютно ніякого досвіду в цій фешн-індустрії. Для мене всі дівчатка дуже гарні. Вони мені всі подобаються. Я би їх всіх брала на конкурс, чесно. Але в нас є експерти, які розуміються на цьому, і вони мене підтримали. Це Тамара Готра. Я думаю, представляти не потрібно, її всі знають. І також Валентина Бакош, вона і міст Закарпаття, і міс західний регіон, і, і, і купа титулів. Тобто вона і сама дефіле преподавала, викладала, викладала да? так викладала дефіле, і вона у нас знає толк в тому. Скільки взагалі буде учасниць? Плануємо 15, але я дивлюся, що зараз такі гарні дівчата, ну реально дуже красиві. Ми провели поки що лише два кастинги: це Мукачеві, Мукачево в хуст. і Хуст. Да. В Мукачево прийшло 12 дівчаток, в Хуст прийшло 11. але... Там є реально з кого вибирати, тобто реально прийшли класні дівчата і такі ж яскраві. І такі, деякі, звісно, стісняються, ну так трошки да, ще юні, але є такі прям ну, зразу такі яскраві. От беріть мене, беріть і мені так подобається, вони такі амбітні Такий запал. Да, ініціативні. От, ну, чесно кажучи, от, як на мою думку, мій Закарпаття вона повинна бути така енергічна. Ну, ну, тим яскраве. паче підходить під цей формат взагалі да, проведення. Так, да, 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 підходить під цей формат. Ну, подивимося, ще у нас попереду тячів, міжгір'я, берегове. Я думаю, в берегові дуже багато красунь. У нас там Іршавщина, Виноградівщина. Ну, тобто на будь-який кастинг дівчинка з будь-якого куточку Закарпатської області може відвідати будь-який кастинг. У нас попереду ще п'ять кастингів. Це буде зараз наступний кастинг у нас Тячів 27 лютого, потім 3 березня у нас Берегове, потім у нас 14 березня, Міжгір'я, 20 березня в нас Рахів і 21 березня Ужгород. Тільки після того, як ми проведемо всі сім кастингів, ми сідаємо, і о, от у нас вже на кожний на кожне місце у так. нас є е, журнальчик, де ми собі так роздрукували такі робочі фотографії дівчаток, угу. і ми будемо обирати тих 15 То, Я щасливиць. думаю, вам буде дуже важко. Uh, думаю, думки ні, будуть ні, у ні. Бо я не вибираю <ріст> <ріст> дівчатам, да, тому що вони кожного них... будуть свої фаворити, ну 100%. <ріст> Ви знаєте, якось ну, в процесі спілкування ми все ж таки доходимо до такого єдиного, скажімо так, мнення по думки, да, до, єдиної, вибачте, думки. до єдиної думки. Доходимо, що да, ну, зразу видно лідерів, зразу видно. Ну, чесно, ну приходять Відчуваю. дівчата, да, і там навіть Беруть хто. Харизмою. Ну, по-перше, харизма. По-друге, що дійсно настільки вони різні. Всі. Нема в нас якогось такого в Закарпатті шаблона, еталона, краси. Вони всі настільки різні і настільки е, кожна по-своєму цікава. Ну, Я думаю, що із. Уже з тих, що до нас прийшли, я ще собі уявляю, які прийдуть, вже є з кого вибирати таких ну, угу. класних, і хочеться з різних куточків, щоб вони були, і різних, різної зовнішності. Угу. Немає якогось такого типажу. Дуже класно, що в нас багато, і кожного якби, своє бачення да, десь трошки плюс-мінус краси, і всі зійшлися до тої думки, що да, потрібно вибирати. Різних дівчаток, максимально таких яскравих, дивіться попереду ще багато кастингів. Давайте можливо скажемо, які критерії, хто з дівчат може себе спробувати спробувати себе зобов'язані дівчата абсолютно всі, які мають бажання десь даже бояться мріяти про то, що… Я би пішла на міс, але я соромлюся, або я ще маленька, або в мене там щось не так. У всіх юних дівчат є якісь комплекси. Це нормально, дівчатка, приходьте. Приходьте всі, абсолютно всі. Пробуйте себе. Цей крок, що ви зробите, навіть що ви прийдете на кастинг, воно в майбутньому вашому житті зіграє тільки плюс переступити цей бар'єр, не побоятися вийти. Нічого страшного, навіть якщо вас не відберуть на цей рік на конкурс, попереду ще стільки ціле життя попереду. Не треба боятися треба пробувати. Можливо, вікові обмеження. Вікові обмеження, так, це повні 16 років повинно бути до 24. Ну, Не замужем, тому що незаміжні дівчата це міса, не місіс. Неодружені, угу. неодружені дівчата. Від 165 см і вище це вже зараз такі дуже лояльні критерії, угу. тому що, наприклад, коли е, в моєму віці, да, коли ці всі конкурси проводились, то був такий стандарт 175 мінімум, да, зріст і 90-60-90. Зараз такого немає. Напевно, тому і учасниць зараз більше. Е, більше, але я вам скажу, що вони плюс-мінус всі в межах і всі е, погоджуються з тим, що «да, да, я ще підхудаю, я ходжу в спортзал, я ще, ну, тобто кожна готова на якийсь крок. І, знаєте, от дуже вразило те, що дівчата такі е, багато є таких. Ну, Досить даже таких впевнених в собі. Вони приходять, да, я буду, я, я йду, я, я мене беріть. Всерединку стають там, танцюють, показують все, що можуть. Ну, класно, супер, молодці. Я дуже я, ну, в захваті від того. Повністю, да, я в захваті від тих дівчат, які приходять, і запрошую абсолютно всіх спробувати себе. Нічого страшного немає в тому, приходьте. Пробуйте свої сили, а можливо, саме ви і будете тою місць Закарпаття, 2021. Сам конкурс відбудеться вже у червні. Так. Тож, коли розпочинається основний етап підготовки, коли вже відберуть дівчат? Ну, дивіться, 21 березня в нас буде останній кастинг. Після того, ну я думаю, десь тиждень нам треба буде на це все, щоб обсудити, вибрати 15 тих самих щасливих, раді яких це все робиться? Це ж купа грошей вкладається так, в цей конкурс. Тобто після, десь на початку квітня, ми вже виберемо 15 дівчаток і вже почнуться такі підготовчі роботи, тому що ну, сам конкурс Гала-Концерт, він передбачає виходи. Там Ну, повинна бути якась хореографія. Дівчатка мають поводитися, вміти на камеру, на публіку, не боятися. Тобто, десь якісь підготовчі моменти вже будуть проводитися до самого конкурсу. Ну, це мають бути дуже витривалі дівчата, і дійсно, як ви сказали, такі, які знають, чого вони хочуть. Ну, я думаю, що з ними буде працювати така купа людей, і, в принципі, для них створюються максимально комфортні умови, тобто візажисти їх накрають. Асять, перекмахери причешуть, хореограф з ними танцює, з кожною там окремо. Ну тобто, я не думаю, я думаю, що вони прокайфують цей період і будуть його згадувати потім ще дуже дуже довго. І декілька слів розкажіть нам про саму програму. Які, можливо, будуть конкурси. Ми вже чули, що обов'язково буде етнічний конкурс. Ну і власне, я так думаю, всі партнери будуть щось від себе додавати в конкурсну програму? Візитка представлення дівчинки. Другий конкурс чи третій, не знаю, це у нас буде обов'язково вихід в купальниках. Це все буде також обиграно мотоциклетною тематикою нашою. Обов'язково вихід, чи буде конкурс талантів? Можливо, конкурс талантів. Я думаю, що ні, тому що це вже зобов'яже дівчат уже готуватися. Ну, це ж конкурс краси. Я взагалі вважаю, що конкурс талантів це взято десь там з якогось американського конкурсу. Міс конгеніальність. Mm -hmm, да? так. ну, ні, такого не будемо ми робити. У нас дуже щільна е, насичена, програма дуже. Да, насичена. І чесно кажучи, ми хочемо зробити яскраве, класне, круте шоу. І е, е, запросили ми Родзинкою. Якби нашого гала-концерту буде гурт творчі. Це, да, це український груп, гурт молодих виконавців. Ну, дівчата, от Ну, звичайно, фанатіють. віку, цільова аудиторія якраз саме творчих. І ще ми запросили діджей маняк з Одеси. Це вже буде на автопаті. А також він е буде. Ну, будемо пробувати десь е зробити такий вихід, щоб він грав свій сет, і дівчатка виходить. Ну. Але це вже я вам дуже багато розказала. <смех> <смех> ну, наші глядачі будуть ексклюзивну інформацію мати, і mm, це yeah. не може не тішити. Дійсно, залишимо yeah. трошки інформації, вже, власне, щоб люди були більш зацікавлені у цій події. Хоча, я думаю, і з таким масштабом ви зацікавили всіх. Дякую yeah. вам за те, що завітали сьогодні до нас. Наостанок, можливо, побажаєте щось нашим глядачам. Не тачам, можливо, майбутнім учасницям всім, хто хоче прийти а, на кастинг. Майбутнім учасницям бажаю е, не боятися, не соромитися. Красуні приходьте на кастинги. Ми вас чекаємо. Чому ні? Можливо, саме ти і будеш міст Закарпаття енергія краси. Дякую вам дуже гарно. Дуже цікава розмова і дуже цікава подія. Закликаю всіх не пропускати міст закарпаття 2021 І обов'язково завітайте, хоча б щоб подивитися на цю подію. Я ж з вами прощаюсь до наступної програми. Бережіть себе, і нехай все буде добре.